Рівненські журналісти відвідали національний прес-клуб «Реформ» у Києві, який організовує Асоціація міст України в рамках реалізації проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс». Журналісти з регіонів обговорили подальші плани щодо впровадження реформ з представниками профільних міністерств, народними депутатами та експертами. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан розповів, чому АМУ не підтримала два проєкти конституційних змін і що пропонує натомість. Зупинився на роз'ясненнях щодо двохрівневої моделі адміністративно-територіального устрою. Пояснив нинішню ситуацію щодо формування нової моделі перспективного плану громад і на Рівненщині. Питання перспективного плану – це не остаточний документ, що от його сьогодні прийняли і завтра до нього не можуть бути внесені зміни. Питання по строкам зараз в них стоїть для того, щоб стартувала з 25 червня виборча кампанія по нарізці відповідних округів і по виведенню відповідних громад вже в бюджеті 2021 року на прямі міжбюджетні відносини. Якщо держава бачить про те, що той формат сформованих громад, да, не відповідає фінансовим механізмам, то ми тут не зможемо перепрыгнути через думку Міністерства фінансів по виведенню їх на прямі міжбюджетні відносини.